Я відбираю качественне пір'я і протираю його спиртиком і починаю працювати. Що я спочатку, якщо це декілька пір'їнок, я беру звичайний клей ПВА і приклею його до фону. Потім я беру білу ґрунтовану фарбу, наношу спочатку ґрунт. Ну, якщо це ось такий малюнок, то можна ось так от великим пензликом нанести, але отак от не вийде працювати. Доводиться робити такі рухи, ніби ти вбиваєш фарбу в перо. Аби нанести малюнки на пір'я, майстриня Яна Ясунас витрачає по декілька годин, а то й днів. Жінка каже, фарба висихає швидко. Зображення створює за допомогою пензликів, але має й аерограф, за допомогою якого можна розпилити фарбу. Його ще не використовувала, каже Яна. Найбільше до вподоби працювати з пір'ям папуг Ара, зазначає майстриня. Запоріжанка згадує, разом з чоловіком мали пересувний зоопарк, їздили на виставки, а з 2005 чи 2007 років почала збирати пір'я своїх птахів. Вони двічі на рік линяли, збрасували старе пір'ячко, і в них росло нове. І я збирала це пір'ячко, сортувала по видам птахів, потім я вже сортувала по кольорам, і у мене зараз воно все у коробках зберігається. Воно дуже красиве, різноманітне, тому я, в мене рука не піднімалась його у відро кинути. Ось так в коробках запорізька майстриня Яна Ясуна зберігає пір'я різноманітних птахів. Зокрема, тут можна побачити ось таке довге синьо-жовте пір'я папуг. Також є пір'я індика, ось таке сіре, а також лебедя. Довге біле. Зокрема, в кожній коробці можна побачити і спеціальні пігулки, аби захистити майбутній матеріал для картин від комах. У 2014 році, розповідає Яна, вперше спробувала нанести малюнок на пір'я. Художньої освіти немає, але з дитинства любила змальовувати тварин. Потім на 5 років зробила перерву, а зараз знову повернулася до цього виду творчості. В доробку має до сотні таких робіт. Я спочатку беру пір'я. Дивлюся на нього, дивлюся, а потім підбираю малюнок, який можна там зобразити, тому що буває там же ж проломляється він і дуже красиво виходить. Тому якщо там довге пір'я, то там щось поперек не намалюєш. Треба щось таке довжелезне. А потім вже тематику вибираю. Жінка пояснює, такі картини можуть зберігатися дуже довго. Головне – правильно поводитися з пір'ям. По-перше, не вішати там, де батарея, де дуже жарко. І я обробляю перо, потім я кладу його до морозилки на добу, щоб там все померло, прямо в рамці. Потім я заклеюю рамку, щоб туди нічого не проникло. Але можна підстрахуватися і покупувати ці пластиночки проти молі, чи можна купити нашийник проти бліх, нарізати його і там ззаду просто приклеїти все. За фахом Яна Ясунас – біологиня, тож має екзотичні вподобання в творчості. Окрім пір'я, розмальовує черепи тварин. Знаходить їх, каже майстриня, під час мандрівок Україною. Оцей був такий чистий, просто він був в землі та в якихось рослинках. Я його промила ретельно, висушила, і ось він вже готовий до роботи. Майстриня Яна Ясунас каже, має ще багато ідей, як подарувати друге життя предметам, які можуть бути окрасою інтер'єру. Маргарита Галіч, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.